Вітаю вас, вітаю глядачів П'ятого каналу. Давайте поговоримо з вами про напрямок Запорізький. Яка ситуація там станом на зараз? З того, що ми бачили, і вчора говорили з експертами про те, як окупанти зараз перекидають і техніку, і живу силу, зокрема, на Запорізький напрямок через Бердянськ. Ну, ситуація така. Постійно працює арта, і наша, і їхня. Наша бере точністю, їхня бере кількістю. Сонцепьоки вони знову використовували, тому що не могли там викурити наших хлопців з певних позицій, які вдалося відбити. Стрілецькі бої, ну це таке, що постійно відбувається, контртрейна боротьба. З нашого боку є там певні успіхи тактичні, якби вдалося там трошки посунути росіян, але знову ж таки там утворилася і сіра зона, і треба і закріпитися, і зачистити, там ще купа роботи, плюс то все відбувається під постійним артилерійським вогнем, їхні безпілотники постійно літають, і за нашою технікою полюють, і відслідковують то все, тому в таких складних умовах, ну, на загал, і вже неодноразово я казав, що треба, йде вирівнювання лінії фронту, тому що там є певні провали, ну, маю на увазі, нерівномірно там є просування, просто вирівняти треба, щоб росіяни не заганяли наших хлопців у вогневі мішки. Але на загал, якби вони там пробували сходити в контратаки, відбити позиції, ну, нічого в них не вийшло, в принципі, вдалося нашим хлопцям втримати позиції, хіба що там росіяни втратили купу своїх штурмовиків, да і все. А яку кількість втрат, ну навіть не кількість, а от як ви загалом оцінюєте втрати останнім часом на Запорізькому напрямку росіян? Ну, за рахунок якісної роботи нашої розвідки і артилерії, у них відчутні втрати. Але і при стрілецьких боях у них є втрати, але знову ж таки для об'єктивності скажемо, що у нас є втрати і по техніці, і хлопці є поранені, важкі, якби вони за технікою FPV-дронами полюють, плюс з мінометів працюють вони, ну і туристи їхні доволі такі грамотно і жваво працюють, у них є там ці мобільні розрахунки, швидко приїхали, розклалися, обстріляли, зібралися і вшилися. Угу. А погода зараз, як скажете, на чиєму боці, якщо так можна спитати, на нашому чи на боці ворога? Ну, погоді все одно, хто з якого боку стоїть. Є і плюси від погодних умов для нас, є і мінуси. Так само для росіян. Є плюси, є і мінуси. Якщо говорити, ми десь, здається, місяць назад, але не з вами, з іншими хлопцями з Запорізького напрямку говорили про те, що росіяни там розпочали повторне мінування територій, що може уповільнити наше просування. Ну, я десь згадую, це місяць було тому. Станом на зараз росіяни продовжують це робити? Так, да, у них тут є чисто оці інженерно-саперні батальйони, вони сюди позаводили, плюс вони і вручну мінують, і дистанційно. Ну, це по суходолу, а якщо казати з неба, то вони FPV-дронами постійно скидають і нашим хлопцям на голову, і на техніку скидають, роблять. Тобто у них і з повітря, і сухопутне мінування.